Отже, пане Дмитре, вітаємо. Доброго дня. З приводу ситуації на вашому напрямку. Станом на тепер ситуація контрольована. Будь-якого там просування противника на нашому напрямку немає. Тримаємо постійно противника під вогневим контролем за допомогою дронів, артилерії, мінометів. В принципі, можна сказати, ситуація стабільна. Чи змінюється тактика ворога? Раніше вони засипали своїм особовим складом, не шкодуючи, називали це м'ясними штурмами. Як зараз відбуваються наступи і атаки? Ну, станом... Ми втратили зв'язок з Дмитром Олексюком, підполковником, комендантом 2-ї прикордонної комендатури.